торгівельному центрі Барабашова долають споживчу кризу. Таку заяву адміністрація ринку зробила до Дня підприємця. Показателі економічного росту нашого підприємця можна судити по косвенним параметрам. Ми не можемо напряму спросити, скільки він заробляє, скільки у нього доход. Але наші показателі достаточно объективные. Это количество заезжающих автомобилей на ТЦБ. И могу сказать, что на сегодняшний день мы возвращаемся уже до военным показателям. Наразі обсяг щомісячного завезеного товару сягає близько 4 тисяч кубометрів, а потік автомобілів відвідувачів – 180 тисяч на місяць. Зараз же адміністрація ринку займається поліпшенням умов праці та європеїзацією торгового майданчика. Для этого на данном этапе нами разработана концепция развития торгового центра Барабашова до 2023 года, в которой появятся более современные, более удобные для совершения покупок форматы торговли, которые, естественно, мы реализуем с нашими партнерами, в том числе европейскими партнерами. Важливу роль торгівельний центр відіграє не тільки в економіці регіону, а й усієї країни. Порядка 2 мільярдів гривен місячний товарооборот нашого торгового центру. Соответственно, исходя из этого, можно сделать определенные расчеты и важность нашего торгового центра. Ни один другой центр в Украине не платит столько налогов, сколько платим мы. Найважливіше для адміністрації ринку – допомагати підприємцям у скрутних випадках. За останній час ТЦ з власних коштів оплатив 16 операцій, пов'язаних з онкологічними захворюваннями, як підприємців, так і членів їх сімей. Введені пільги з оренди для малозабезпечених, багатодітних сімей, людей з інвалідністю та підприємців-початківців. Є категорії підприємців, нуждающихся в якоїсь допомоги. В первую очередь это предприниматели, которые только начинают свою предпринимательскую деятельность на нашем объекте. Существует программа, при которой мы предоставляем во временное бесплатное пользование объекта для того, чтобы предприниматель стал на ноги и расширил свою деятельность. Також підприємці та адміністрація ринку допомагають бійцям АТО у шпиталі. Вони надають пораненим військовим одяг, засоби гігієни та навіть встановлюють кондиціонери в операційні. Юлія Колтак, Вадим Макарюк, Вісті.